Прихильників лаконічного та стриманого підходу в інтер'єрі спальні має порадувати це дизайнерське творіння від преміального бренду La Scala. Зрілий картатий візерунок з одного боку та чіткі лінії поряд із м'якими смугами – це оригінальний орнамент у межах класики, що ніколи не залишить клуб моди. Постільна білизна створена з полешеного сатину, до якості якого дуже легко звикнути. Тканина приємна до тіла, міцна, зносостійка, а ще має гарну блискучу фактуру лицевого боку, легка і добре пропускає повітря. Усе це забезпечить вам комфортний здоровий сон у будь-яку пору року.